В об'єктиві «Війна світів», пан Кушнір, ваш погляд. Ну, ми тут вже обмінялися думками в кулуарах. Ситуація дуже проста. Вводиться надзвичайний стан, відключаються канали, так ж? Ми, звичайно, не фашисти з Криму, які прийшли з бітами і з масками. І це все ми лякали людей, щоб вони відключили канали. Але в нас це дуже просто робиться. Добре, ми підходимо до такої ситуації. Запровадження військового чи воєнного стану, чи не запровадження? Або чи достатні заходи робить наша влада для того, щоб протистояти агресивним планам зараз Росії? Я можу сказати, що недостатньо. Я сьогодні читав виступ колишнього міністра оборони пана Гриценка, який просто благав президента країни щось зробити, як головнокомандуюч, тому що певні заходи... Турчинова, ви маєте так, так, я маю на увазі пана Турчинова, зробити які речі, які не робляться. Він благав щось зробити, або піти у відставку, або бути головнокомандуючим. Тому що такий стан, коли люди не знають в Криму, що буде через 3 дні, а наші громадяни України купують генератори для армії, і заправляють їх, і привозять їжу військовим. Що треба робити, щоб вони були не голодні? Ну, то є вже навіть не жарт. Тут ми мусимо згадати про той фактично політичний ультиматум, який Росія висунула щодо України або Україні. Так? Федералізація, державна російська мова друга. Що там ще? Президентські вибори наприкінці року. Ну, між рядками читаємо. Уряд російський. Регіони російські, збереження всієї символіки, яка потрібна, і тепер і ще й боротьба з бандерівцями, чи, як каже пан Володимир Путін, бендерівцями. Та, очевидно, йому дуже близько туди, десь до Молдови, до Придністровської республіки ходять. Оцей ультиматум, пане Фешовець, наскільки він допустимий взагалі в цивілізованому світі? Чи Путін, як він сьогодні сказав, тільки на вибори, абсолютно вже не бачить міжнародного права в іншому контексті, як право сили? Ну, я би ще, так би мовити, відразу і доповнив ще одне з тих перших питань. Я думаю, найбільше покарання було для путінської Росії, коли в результаті цих подій Україна вийшла так преображеною, централізованою, сильною, монолітною країною, з єдиною чітко нацією, яка чітко сформулювала свої інтереси і так далі. Це буде дуже добрий результат. Все ці пропозиції, які робить Путін, це те, щоб цього не відбулося. Знаєте, є відомий такий вислів Ларош-Фуко, що мудрий державець підтримує у своїй країні монархію, а в сусідній республіку. Путін, так би мовити, хоче зараз це зробити, так би мовити, будуючи в себе практично тоталітарну державу. Ми бачили в ознаки, що це вже є тоталітарна держава всіма ознаками тоталітарної держави. В нас він хоче сказати абсолютно, так би мовити, демократію в найгірших формах, так би мовити, абсолютно хаосу і анархії. Тобто зробити таким чином, щоб ми самі себе приготували, зробили себе такий, так би мовити, готову вже їжу, яку він може гарно шматочками спожити. Буферну зону, позаблоковий статус. Я думаю, що цей буферна зона, позаблоковий статус, це, так би мовити, ті самі інструменти, як в інформаційній війні. Наприклад, в інформаційній війні з часу незалежності весь час велося про те, що, наприклад, бандерівці погані, так? Бо бандерівці, я думаю, добре сало за шкіру залили, наприклад, тому радянському режиму, що дотепер вони не можуть простити, що коли маленька група людей морочила голову, і то серйозно морочила голову протягом 20 років, поставилося питання побудови такої країни, яка буде суверенна і буде сама управляти своїм власним інтересом на власній території. Цього вони ніколи не можуть допустити. Тому треба зробити знову таку аморфну країну. Одне з головних інструментарів досягнення такої аморфності – це руйнування комунікації між людьми. Це, що вони успішно робили. Ну, наприклад, руками наших більшості істориків, тут, наприклад, у багатьох засобів масової інформації практично весь час за останні роки доводили, що бандерівський рух поганий, так, що українці такі-сякі недорозвинуті, слабкі, погано здатні до самоорганізації. Почитайте дописи, наприклад, на цьому, на Західнеті, так? От почитайте. І що робив, наприклад, я думаю, що, наприклад, питання Володимира Павлюва, це моя служба безпеки займатися, про його розмови, про федералізацію і так далі, що за тим ховалося і так далі. А інші історики, це просто, так би мовити, багатьох дуже просто є ідіоти, які працювали, може, не знаючи того, працювали на Росію.
Тепер, коли ми йдемо до того, що ми, наприклад, почнемо говорити про, наприклад, якусь двомовність і так далі, в будь-яких країнах, які дуже часто є, наприклад, були якимось чином історично двомовні, вони все одно поступово дрейфували до одномовності. І це не питання про те, що ми маємо забороняти росіянам говорити російською мовою. Та практично в Україні ми ж бачили, що все до того часу була проблема, власне, з українською мовою, не з російською мовою. І ніхто ніколи не обмежував росіянам цього права і не буде зараз обмежуватись. І ми побачили на Майдані, що ми маємо практично одну націю. Ось це найбільше перелякало Путіна. Але ми зараз можемо... І зараз ми знову можемо повернутися, втратити результати цієї перемоги і повернемося до так званого федералізму. Що в результаті в нас цього федералізму буде? Ми отримаємо державу розбиту на кілька частин. Практично етнічних підстав і історичних підстав під федералізмом серйозної немає. Навіть нема потреби обговорювати нам це питання про федералізацію. І... Воно появилося коли? Так. В 91-му році, так, Союз розвалився. Сидить офіцер ГРУ в Львівській обласній раді і пише доповіді для керівників. І тут з'являється про федералізацію. Потім ця людина відмовилася від тої федералізації. Це ж стара пластинка Луб'янки. І вона на певних етапах тільки Україна якийсь новий поступ перед робить. З'являється ця пластинка стара. Навіть нема потреби її обговорювати. Робота на довгу дистанцію. Вона не актуальна для нас. Ну, для нас зараз актуальні дві методи відповіді Росії. Перше – це протиборство, я не знаю, яке – економічне, інформаційне, політичне, може навіть і військове, коли треба. І з іншого боку, це не протиборство, а позбування обіймів, які пропонує Путін. Він сьогодні знову заявив про те, що ми – єдиний народ. Ну, а як вириватися з таких обіймів, якщо це обійми колишнього підполковника ФСБ, і він іншої логіки сприймати не хоче. Це його бачення світу, це його кліше, з яким він прийде додому до нас і скаже, що я ваш родич. А оскільки я родич, то я претендую і на частку власності, і на спадщину так само. Або на все. Так? Український народ вже відповів Путіну. П'ята колона України не спрацювала. Цей сценарій, який був задуманий, що в південних і східних областей масове невдоволення буде, потім люди підуть на Київ, не спрацювало. Тоді ми запросили другий етап русотуристу, які приїжджали з Росії, це все. Значить, ми вже відповіли Путіну. І найбільшою нашою відповіді буде це єдність нашого народу. Єдність нашого народу, тоді нас нічому не буде страшне. Ні п'ята колона, ні будь-які агресивні дії Російської Федерації. Єдність, саме єдність. Ми повинні відчути себе українцями насамперед. Ну, але що це? І інша проблема, що весь час останніми роками нами керували люди, які перетворили Україну в територію для заробляння грошей. І повністю підготували її для нинішнього. Так, підготували ґрунт. Так же вийшло, тому що не можна 7 днів на тиждень займатися тільки тим, щоб викачувати. Тут нічого не робити, в землю нічого не вкладати, не якісь міндоброва, нічого викачувати, довикачувалось. Богу дякую, я цілком згоден з нашими колегами, що Майдан, величезна заслуга Майдана, тому що він з'єднав людей, яких перед тим, ну, вони собі думали, що ми ніколи не з'єднаємось там між національні питання. То все. А щодо, повертаючись до вашого питання, що там Путін бажає для України, він хоче. Ви знаєте, мене я трошки такий здивований. А чому він не хоче там щось зробити для якутів запропонувати? На Сахаліні щось вибудувати? Він говорить про устрій в Україні. Ми собі в своїй країні розберемось саме без пана Путіна. Так, я хочу, але щоб так було. Не хоче. А він того не хоче. Так, але вже є проблеми. Відповідь прем'єр-міністра про те, що ми не будемо поспішати в повну там в асоціацію, ми не будемо говорити про НАТО. Тобто, вже відгумін оцього путінського ультиматуму. Я вам дам відповідь, яку я почув 4 дні тому в Києві на Майдані. Був другий Майдан, буде третій Майдан. І все, і ті політики, які думають, що вони Господа Бога за бороду злапали, вони трішечки помиляються. Ті часи, коли, от, знаєте, як чеку з гранати витягнути, а що тим потім далі робити, вже витягнути, вже було. Люди загинули. Вже ніхто не буде нікому нічого дарувати. І я впевнений в тому, що якщо ті політики, які приходять, думають, та зараз тут 3 тижні чи 3 місяці пройде, в нас буде все по-старому. Буде певний час, може наступних 3 місяці. Але потім люди знову піднімуть. І то все змиють. Ну не може такого бути. Україна вже переродилася. Я не вірю в те, що було повернулося назад. Воно може повернутися назад тільки на штиках пана Путіна. Тільки за таких умов. На штиках пана Путіна. А як протистояти цим штикам? Що треба зробити зараз?
Ну, з тих наших дій, що ми бачимо, дії міністра оборони, дії Ради бездії. Національної безпеки чи бездії. От бездії. В Криму, з одного боку, ми казали про те, що це був подвиг, з іншого боку, бачимо, що ну куди діватися, і вже починають військові переходити на бік там, чи то Республіки Крим, чи то Росії. То ті, які були кримчани, які знаходили. Ну, але скільки в облозі вони зможуть там прожити? Ви знаєте, я спілкувався з військовими. Є з людьми, ну, старшими офіцерами. І є, знаєте, або то робиться на протязі перших годин відсіч, вона дієва. Ото, що ну, російські війська не пішли від кордону в Україну на Київ перші дві години, то вони втратили, і вони застряли на кордонах, тому що вони не знали, як буде реагувати Європа, і то все. Вони зробили свої речі в Криму. В Криму, або якщо б ті перші дві години була відсіч згідно уставу української армії, була б збройна відсіч. На жаль, ну я була б кров. Але тоді було б тоді єве. А коли вони закрилися, тому що пішов наказ якийсь там з Києва, вони закрились в тій раковині. І ті зелені чоловічики їх облогу зробили і стоять. А зараз вже виходять, що інформація є, нібито вже є перші загиблі люди в Криму. Одне з найважчих запитань, чи можна допомагати країні, яка сама себе не буде боронити від агресора, так? Це запитання ставлять всі. І Бжезінський, і екс-радник Путіна Іларіонов, який багато чого передрікає, правильно знаючи ситуацію. Непроста відповідь на це запитання. Є навіть, прочитав на одному з сайтів, ну просто, я не знаю, на межі державної зради, де запропонували журналісти, що треба потихеньку запускати і потім дезорганізувати Росію зсередини. Ну, я не знаю, це працюють вони на український вибір. Це новий український вибір, так? Чи очевидно, саме новий? Так, очевидно, вже це зовсім недалеко від кримінальної відповідальності. Але на ваш погляд, як потрібно діяти за цією ситуацією? До якої межі можна терпіти агресивні дії, а коли треба згадувати про методи ті, які вивчають навіть зараз у Збройних силах Російської Федерації. Ті методи, до яких вдавалися на теренах Західної України. Ну, я би сказав так, що ми маємо зробити з цього, який висновок? По-перше, такий ретроспективний. З 91-го року всі наші президенти приймали завжди реактивну, мали завжди реактивну позицію щодо будь-яких подій. Вони завжди ховали голову в пісок. Перший результат з Кримом і, наприклад, з Придністров'ям, ту базу, наприклад, яка може вдарити нам в спину, це створив Кравчук. Людина, яка боялася приймати рішення, завжди казала, куди діти ту 14-ту армію, ну віддайте росіянам. Тепер він готовий записатися я не вірю цьому. Знаєте, я думаю, що хороший результат, один з таких оптимістичних результатів, коли в одній камері з Януковичем, для мене, будуть сидіти всі три попередники також. Так? Вони втратили дуже багато історичних шансів. Маючи. Коли зараз говорять, що, наприклад, працівники ФСБ працювали на очолювали важливі інституції цей при Януковичу, а що при Ющенку не очолював Енергатом, здається, випускник Академії ФСБ Деркач? Так? І так далі, і так далі. І в той час були продані стратегічні запаси. Може давати трошки оптимізму. Тому дивіться, перший результат, що коли ми маємо, коли небезпеку, ми маємо не реагувати на неї, тобто не бути реактивним, а діяти активно. Уявімо собі, наприклад, те, що зараз відбувається, я насправді є всі підстави говорити, що ми переживаємо власне справжню українську революцію. Так? І подивимося, наприклад, подібні події, наприклад, французької революції. Так, нічого, в кращій ситуації французи в той час не були. Наприклад, на заході Вандея, ціла велика провінція, охоплена вогнем. З півночі грозить англійський флот. З півдня зайшов англійський експедиційний корпус, тисне австрійська армія, тисне пруська армія. Так, практично уряд концентрується тільки в одному Але Парижі. Потім у французів залишився на полону. Результат. Ну, події завжди знаходять, події завжди формують. Певні великі виклики завжди приводять певний тип людей і так далі. Вони творять націю. В результаті цієї французької революції створилася французька нація.
І після цього Франція практично мало не об'єднала всю Європу під, під своїм керівництвом. Так, результат цієї події, що треба робити? Ну, банальні рішення, які мають постати, найважливіші. Очевидно, мають бути організовані збройні сили. Вони мають бути добре побудовані збройні сили, Національна гвардія, ще один елемент, думаю, важливий, який одночасно буде над цією творчим принципом, це територіальна самооборона. Ну, типу, швейцарського варіанту, естонського, північно, цей скандинавського і так далі, і так далі. Повернення до загальної військової повинності в формі соціальної повинності, можливо, армійської і так далі, і так далі. Цей популістський хід Тимошенко – це абсолютний був хід на руйнування української держави. Армія виконує не тільки функцію захисну, а армія має функцію націотворчу завжди. Так? Також. І загальна повинність не дарма виникає в 19 столітті, коли формуються модерні нації. І наступний крок. Будь-яка країна, будь-яка армія, вона не може функціонувати без достатніх ресурсів. Країна мусить бути ефективно господарювати, щоб отримати ті ресурси, отримати інфраструктуру, навчати людей, забезпечити нормальне здоров'я, нормальне харчування людям. Тобто, де людина має відчувати, що вона член нації, за неї держава несе солідарну відповідальність, тоді вона буде готова за цю державу загинути. І після цього має бути результат. Що і Крим буде назад повернутий, і ще багато територій на Сході будуть приєднані тільки і українським. Пан Фешовець, увесь оптимізм видав, який ви прийняли? Ми отримали прекрасний шанс змінити свою країну. Ми зрозуміли, що так далі жити не можна. Давайте більше оптимізму. Давайте кожен з нас зранку проснувся і сказав, я сьогодні не даю хабарів, я сьогодні не підтримую тих людей, які не поважають мою країну. Давайте почнемо з себе, з конкретних людей. Тут ми все говоримо про високі матерії, це все. Тут ми говоримо, ми міняємо країну, а тут йдемо, даємо хабарі. Тут ми йдемо, хабарника ставимо начальником НАІ і так далі. Ви розумієте, оця команда, яка прийшла, вони думають, що буде далі оце по-старому, це шобло буде працювати і будуть ділити це все. Тут треба вже воювати, ви розумієте? Воювати за треба. За своє. За своє. Вони цього не зрозуміли поки що. Їм треба це продемонструвати. Ну, і наш народ продемонструє їм це. І це дуже просто і дуже легко робиться. Одного дня, як колись в Польщі народ вийшов на вулицю, так само у нас вийде. І змете це все шобло, яке зараз прийшло до влади і хоче далі по-старому жити. Мінятись треба. Міняти країну. Не можна. І все це має зробити знову народ. Не його лідери, не його еліта політична управлінська, яка за 23 роки так і не сформувалася нормально. А яка еліта? То є така кулька така, невідомо яким газом наповнена, які всі звертаються до неї і кажуть, якась еліта. Яка еліта? Тому що при першому президенті зібралася його еліта, при другому – його еліта, при третьому президенті – своя еліта, а при четвертому – своя. А ті еліти майже, ну є які між краплиночками бігали, переходили з одного стану в інший. Ну, да? При четвертому пацани зібралися. Так, а хто повинен зібратися при п'ятому президенті? Раптом виборів все-таки відбудуться 25 травня. Я вам скажу, що є відповідь. Дивіться, що от ми багато з моїми колегами спілкувалися, що от було все добре прораховано, як затиснути, задушити Майдан, що в нього там нічого не вийшло, щоб там нічого. А виявилося, що, наприклад, з'явилась така сила, про яку ніхто не знав. Ну, ніхто не знав, так якби, ну, згрубша. Правий сектор. І вони казали, ми не будемо робити те, що наголошують наші політики з сцени. І вони пішли і зробили двоє. А потім хлопчина один вискочив, сказав, да ми не будемо чекати рік, поки наш той президент буде. Ви що, хочете рік чекати? А я не буду чекати рік. В 10-та година наступного дня. Давайте дивитися правді в очі. От ті люди, які вискочили, він ніяк як Пилип з конопель вискочив. Та людина, яка вискочила, вона, її дії ніхто не міг прорахувати. І вплив одної особистості були величезні, і воно пішло як пішло. Воно пішло таким чином, що воно зруйнувало будь-які плани. І воно все пішло поза планами. От, і ми кажемо, ми шукаємо людей. Ті люди є, вони внизу, їм ніхто не дає, як на сцену вийти. Для цих людей повинен працювати ліфт. Для того, щоб вони... А ліфт зайнятий старою політичною елітою. Яка контролює цей ліфт. Яка контролює, каже, тут вам входити, вам не входити. То як, так само, як двоє хлопців, коли
одну колишнього політика привезли на літаку і піднімали на сцені в колясці, і двоє хлопців висловлювали там свою думку і сказали, що якісь там щось непорядні, щось там робиться. А потім я читав в Фейсбуці, люди сказали, чекайте, ми свої гасла висловлювали, а ви нас кажете, що ми якісь там непорядні люди, так давайте ми вийдемо на сцену і зі сцени скажемо для всіх, що ми говорили внизу. І їх ніхто слова їм не дав. Ну, все-таки проблема лідерства зараз в Україні дуже важлива, тому що народу, про який ми так зараз згадуємо, і про який ми завжди пам'ятаємо, на який ми найбільше сподіваємось, треба боротися не тільки з зовнішнім противником, але й з внутрішнім противником. Напевно. А внутрішній противник часто може бути навіть небезпечнішим, ніж зовнішній, тому що зовнішній він видимий, він виступає, він агресивно йде, а внутрішній мімікрує. Він дає себе брата і родича. Не з Москви, а тут. Я про п'яту колону. Як би ми її не обминали, але ця колона починається в парламенті і закінчується на найнижчих рівнях і на найнижчих щеблях нашого суспільства. Ні, коли лідер виходить на сцену, каже, я вас в обіду не дам, я вас захищу. Не треба нас захищати. Треба створити правову державу, де би нас захищав закон. Не лідер, який каже, я вас захищу. Просто лідер вже відставив. Він, не знаю, книжок би не читав за той час, що його не було при владі. Він книжок не читав. Дякую вам за участь у програмі. Олег Фешовець, Богдан Кушнір, Геннадій Хазан, різні люди. Пан Хазан – член Ради спілки кабельного телебачення України. Богдан Кушнір – власний кореспондент газети «Голос України». Олег Фешовець. Директор видавництва «Астролябі», головний редактор мілітарного альманаху «Цитаделя». Дякуємо, будемо стежити за подіями, вони змінюються, і ми чекаємо добрих новин. Нам потрібні добрі новини.